Дивлюсь я на тебе, Штепсель, и думаю, ну до чего ж ты хороший хлоп? Ты что хочешь этим сказать? Я хочу сказать, что я тебе думаю за твою хорошую работу відмітити. А чем же ты решил отметить мою работу? Я тебе что-нибудь дуже сильне зроблю. Знаешь, что я тебе зроблю? Як тільки я поїду на охоту, я тебе візьму з собою. А ты разве охотник? Високої кваліфікації. А не врешь? Ну, де ти бачив, Штепсель, щоб охотники брехали? Тим паче я такий заядлий потомственний охотник. У мене батько був охотник, дядько охотник, мій дід був охотник. О, даже дід? Що значить даже? Дід мій найсильніший охотник був. Він стріляв краще за всіх у всьому районі. Що ти говориш? Один раз він вистрілив в дикого кабана, так пуля війшла в праве вухо, а вийшла через... Ліву задню ногу, отак він стріляв. Та ж як же це може бути, що пуля вошла в праве ухо, а вийшла через задню ліву ногу? А? Він, ну? Коли він стріляв, так дикий кабан почесав лівою ногою праве вухо. Ех ти, ну знаєш, тепер я вижу, що ти охотник. Странне совпадіння. На охоті, Штепсель, ще й не таке буває. Один раз мій дід пішов на рябчик. Вийшов на рябчика, коли дивиться на нього, йде щось таке здоровенне зелене з хвостом. Медвідь. Ведмідь. А. Мій дід прицілився трох і попав йому прямо в п'ятку. В п'ятку. І убив. Наповал. Іде мій... Подожди. А як же це так? Попав в п'ятку, а убив наповал? Ведмідь боявся мого діда. А. Коли ведмідь зустрічав мого діда, так у нього душа в п'ятку заходила. Так що він йому прямо в душу. І ох, і ви думаєте про свого діда. Медведі його боялись. Боялись, тому що він знаменитий охотник був. Я один раз із ним був на охоті. Дивлюсь, летить здоровенний орел. Так? І в кіштях держи зайця. Ага. Я прицілився трох. І в праве ухо. Не попав. Що ти говориш? А мій дід, не цілившись, бац, і орел прямо з неба до нього вмішов. А заяць? Заяць далі полетів. Не вірю. Смієш. Не вірю. От ти поїдеш на Полтавщину, спитаєш, там мого діда всі знають. Дуже знаменитий охотник був і високий чоловік. Ну а що з того, що високий? Ну у мене теж був високий дід. Це ж нічого не значить. Та куди ж твоєму діду до мого діда? Та як, та куди? Мой та дід був вище твоєго діда. Ти знаєш, у мене який дід був високий? Никогда себе костюма по росту купить не мог. Голым ходил. Ну зачем голым? Просто по случаю в комиссионном магазине купил себе штаны по росту, вот и носил. Синенький в полосочку. Синенький в полосочку. Карманчик вот тут сбоку. Карманчик. А ты откуда знаешь? Так то ж были трусы мого деда.